Так, 31 березня. От ми тут в Кам'янець-Подільському, від'їхали трохи від Кам'янця-Подільського. Значить, от верболози цвітуть повним ходом. І скільки бджіла в них працює? Дуже інтенсивно гуде все. Прекрасний пилконос, і, мабуть, і нектар виділяє трохи. Дуже багато бджілок працює. В котиках працюють бджоли на верболозах. Я не знаю, чи через камеру видно, але їх дуже багато літає. Верболози. Весняний, ранній весняний пилконос і нектарнос.